Європа вдарила по друзях Путіна. Санкції проти Росії від сьогодні чинні. І сьогодні таки з'ясувалося, яких саме російських компаній торкнуться заборони і на кому з оточення Путіна вони позначаться. Деталі від Мар'яни Зіньківської. Після кількох місяців вагань Європейський Союз б'є по російській економіці. Євроспілка опублікувала поіменний перелік осіб та компаній, проти яких запроваджує третій рівень жорстких економічних санкцій. І від сьогодні вони почали діяти. До переліку потрапило три компанії, чиї банківські активи в ЄС заморожуються. Це завод-виробник зброї «Алмаз Антей», підконтрольний Аерофлоту авіаперевізник «Добролет», що здійснює рейси до Криму, та російський Національний комерцбанк. Але це не все. Євросоюз більше не інвестував в чільні галузі російської економіки, як то транспортну, телекомунікаційну, енергетичну, видобувну, обмежує співпрацю у фінансовій галузі та припиняє у військовій. Ухвалені заходи обмежать доступ російських банків до європейських фінансових ринків. Запроваджується ембарго на торгівлю зброєю. Забороняється експорт товарів подвійного використання, що можуть бути використані що в цивільних, то й у військових сферах. А також обмежується доступ Росії до високотехнологічного обладнання для видобутку нафти і газу. Дістанеться від європейців і кримцям. ЄС забороняє кредитувати компанії півострова і відмовляється від його товарів. А це понад 250 найменувань, серед яких сольові розчини та мінерали. Ми знаємо, що постраждаємо від санкцій так само, бо наша торгівля з Росією має неймовірні масштаби. Утім, за часів війни та миру економічна політика невизначальна. Санкції вже зовсім скоро матимуть результат, адже російська економіка не в найкращій формі. Та не самою лише економікою Європа тиснутиме на Кремль. До санкційного списку потрапили близькі друзі Путіна – бізнесмени Аркадій Ротенберг та Юрій Ковальчук. Співвласник Банку Росія Микола Шамалов, перший заступник голови адміністрації президента Олексій Громов та ще четверо осіб, причетних до анексії Криму та утворення так званих ДНР і ЛНР. Російський опозиціонер Борис Німцов щодо ефективності санкцій налаштований скептично. Ці санкції болезненні для Путіна, оскільки вони стосуються його дружків-мільярдерів. Ці санкції приведут рано или поздно к экономическому кризису, то есть замораживание зарплат, инфляция, девальвация рубля. Но эти санкции, они войну не остановят с Украиной. Вы должны понимать, что Путин человек с бандитской ментальностью, и его таким образом не остановить. Остановить его может только русский народ. Щодо перспектив прозріння російського народу, втішних прогнозів небагато, тому спиняти Путіна доводиться іншим народам світу. Паралельно із консолідованими європейськими запровадити власні санкції вже готові Норвегія та Японія. Таким чином, мапа країн, котрі підтримують Україну в конфлікті з Росією, нині така. Усі 28 країн-членів ЄС – Норвегія, Японія, Канада та США. Мар'яна Зіньківська, програма «Вікна», СТБ.